Британські вчені висунули нову версію загибелі давньоєгипетського фараона Тутанхамона. Як повідомляє британська преса, дослідники детально вивчили мумію фараона-хлопчика і дійшли висновку, що по лівій стороні його тіла проїхало колесо бойової колісниці. За словами вчених, травми, виявлені на мумії, схожі з тими, які отримують сучасні люди, що потрапили під машину. Це вже не перша версія смерті Тутанхамона, в якій фігурує колісниця. І раніше вчені схилялися до версії, що фараон випав на ходу і помер від травм. And yeah.